Лайв-студія продовжується. За кілька хвилин Сергій Колебошин про введення карантину вихідного дня та місцеві вибори. А зараз про таке. А саме про те, що продовжуються перипетії навколо локдауну вихідного дня. Зокрема, Львівська міська рада готує позов до суду на рішення Кабміну про карантин. І локдаун на вихідні – це абсурд, зазначає міський голова Львова Андрій Садовий. З нами на прямому телефонному зв'язку. Вітаємо вас. Доброго дня, вітання мої. Отже, у Львові відбувся пікет проти посилення карантинних заходів. У ньому безпосередню участь брали і ви. Розкажіть, будь ласка, який позов готуєте? Зараз наші юристи уважно вивчають постанову Кабміну, яка з'явилася щойно в друці. І однозначно, що ми будемо оскаржувати її в суді, тому що мова йде про життя 50 тисяч людей, підприємців, малий і середній бізнес. І сьогодні фактично їх хочуть лишити без засобів до існування. Тому що, власне, субота, неділя – це можливість отримати дохід, який вони мають за тиждень, процентів 40-50, власне, того доходу, який є в суботу, неділю – це тижнева виручка, розумієте? І жодних компенсацій поки що ми не бачимо, тільки якісь обіцянки. Моя пропозиція дуже проста. Є компенсація, є підтримка, тоді можна говорити про будь-які обмеження, тому що ми вже з вами пережили обмеження в квітні, в травні, тоді людям забороняли в парки виходити і потім призналися, що це було помилкове рішення. Тому уряд також приймає помилкові рішення і треба мати сміливість їм про це прямо говорити. Сьогодні треба рятувати малий і середній бізнес, який наповнює бюджет. Бо якщо є молода сім'я, чоловік, жінка, вони працюють в магазині, якщо вони не будуть мати цього доходу, а вони, наприклад, орендують квартиру. Як вони мають платити за квартиру, за газ, розумієте, за воду? Хто їм має допомагати? Держава стоїть збоку, спостерігає. Добре, там пенсіонер отримує пенсію. Людина, яка працює на підприємстві, вона працює там з понеділка до п'ятниці. А от кафешки, магазини невеликі, майстерні невеликі. Тому я є з людьми, і громада міста буде приймати тільки ті рішення, які підтримують наших підприємців. А от ці рішення драконівські, їх треба касувати, і треба, щоб уряд виділяв кошти на підтримку людей, а потім вже говорити про всякі локдауни. Варто зазначити, що локдаун має торкнутися і закладів культури, тож хочу почути ваше бачення, чи теж не працювати на вихідних мають ті ж музеї, бібліотеки, як з культурними закладами бути? Ну, дивіться, ми в понеділок маємо, як правило, вихідний в закладах культури. То чому ми маємо його робити в неділю? Якщо навпаки, в неділю там в театр зайде 10-15 людей, і так там витримуються всі норми безпеки, люди в масках, дезінфекція. На моє переконання, наші деякі члени уряду просто видумують активну діяльність бурхливу для себе, не аналізуючи ситуацію, яка є в країні. Тим більше Львів сьогодні знаходиться в помаранчевій зоні. Так ми бачимо, яка ситуація з ковідом. Ми живемо з ним вже 9 місяців. Ви розуміли, в нас у Львові вже орієнтовно 25% людей перехворіли. Тому також це той фактор, на який треба враховувати. Ми станом на сьогодні жодного рішення про заборони не приймали. Ми готуємо позов в суд і будемо вимагати, щоб уряд виділяв кошти як компенсацію для підприємців, людей, які працюють в закладах культури, а потім можна про щось говорити. Тому що довіри сьогодні немає. Крапка. Дякуємо вам за включення. Андрій Садовий, міський голова Львова.